Ні. Але часом мені подобається заплющувати очі і уявляти, як воно буде, коли прийде літо. Пчоли ходуть, на дімухавці діти дімуть. А я роблю тоє, що робить увесь сніг у літку. У руце напой. Притискаюся снігом до піску і загораю на заздрість усім у літку. Нарешті убачу літний брид, що змиває зимній шторм. І дізнаюся урешті, що стане со снігом у теплі. І хоч я зухавський, цікаво, що скажуть сябруки. Не уявляю, яким крутим я буду у літку. Бада, даду, а ба-ба-ба-ба-ба-ба-бу. Спека і стюжа – моцные штуки. Змешаем їх разом, нема лепш навуки. Ра-та-та-та-та-та-ра-да-да-да-да-да-ду. Усе сядзять дома у зимнюю стюжу, ды дайте мне лето, і стану я щасливым снеговиком. При тяжкостях люблю про мару вспоминать, под солнцем летним спочивать, ды пару пускать. Будзе неба без хмар, і сябры побач просто дар. Я усё урэшце зраблю, што робіць марозіва у летку. Я скажу ему. Не смей. У летку.